плохо живет. Элеватор задолбал, все задолбало, потому что пыль идет, невозможно жить. Белье невозможно на улицу поехать. Окна не успеваем протирать. Вулиця Заводська пролягає вздовж берегової лінії, де розташований морський порт та ще кілька підприємств, які також займаються транспортуванням та перевантаженням. Здебільшого це сипучі речовини. Місцевий житель Тарас Шаф зняв на відео свій автомобіль за годину після того, як приїхав з автомийки. При відвантаженні кораблів на житлові будинки, двори, у вікна сиплеться пил. Неймовірними об'ємами. Тобто на вулицю вийти взагалі нереально в цей момент, коли йде відвантаження суден. Пилу, ска, все це засипає, звісно, і наші будинки, і наші квартири, і наші подвір'я. Тут в нас і люди з дітьми живуть. Тобто на вулицю вийти неможливо в цей момент. Люди зверталися до міського голови Олександра Сінкевича та інших представників міської влади. В міськраді розглядається питання відселення місцевих жителів. Ми на сьогоднішній день відпрацювали питання щодо інформування цих мешканців стосовно того, щоб надали нам відповідні документи для вивчення цього питання. І в подальшому будуть прийматися певні кроки щодо вирішення цих питань, що стосуються або відселення, або забезпечення житлом. Тому що на сьогоднішній день у разі необхідності відселення немає відселенчого фонду. Ті, хто тут живе вже багато років, кажуть, елеватор працював і раніше, але такої кількості пилу не було. Ніколи в нас раніше. В нас тут і руду переробляли, і постійно елеватор, і нікого ніяких скарг не було. Ми не кажемо, елеватор, звісно, ніхто не закриє, але нехай їх змусять, щоб вони встановили хороші очисні споруди. Кореспонденти Суспільного звернулися за коментарем до прес-служби адміністрації Миколаївського морського порту, але поки відповіді не отримали. Слідкуватимуть за подіями. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.